Кашу воду витріпує. Добрий день всім. Прийшла сьогодні у свій сервант сюди. Хочу просвітити яйця під насітками. Зараз вже половина сроку. Це я підсипала від моїх мішаних курей. Один раз уже просвічувала. І зараз хочу ще раз просвітити. Це вже після того, як покривали цих курочок мішаних. Півники нові. Оцей хмельницький і чубатий. Хлопець. Ось яйця вибираю. Курочка, бачите, яка сидить, голошийка. Минулому році вона також мамкою була. Що, може трошки побігаєте? Я сьогодні вже їх спускала, щоб вони гуляли. Давай, піди ще раз побігай. Жарко сьогодні, то піди. Опа, все. І кокаїнка. Ось да, також сидить. Одночасно підсипали двох курочок, щоб був одночасно в один виводок. Щоб можна було, якщо що, разом їх тримати. Дуже зручно, до речі, всім рекомендую підсипувати одночасно курочок, якщо є така можливість. І економія виходить і вольєра. І одна курочка може висидіти дуже багато... Ой, висидіти. Виховати, вигріти. Дуже багато курчат. До речі, тут гніздо вже попортилося. Треба їй настелити більше соломки сюди. Чи сінця. Заберу звідси, зверху. Поставлю сюди. Ой, напилила. Фу. Іди, іди погуляй трохи. Віддавай яйця, кричиш. Покажу вам, як виглядає ембріончик. В половину сроку. У 10 днів, 10-11. Так, йдеш? Є там ще? Нема? Ну йди. Давай. Кокаїнка. Ідіть погуляйте. Ось дві бандитки. Все. Тут має, тут 30 яєць під кожною по 15. Підсипали по 17. Ось. По одному роздушено. І по одному було неоплодних. Де тут мій телефон? Просвічую ось таким фонариком від телефону. Не потрібно ніякого... Ой, як ото кажуть, овоскоп, потрібно там ще щось. Та який овоскоп? Вон, взяли фонарик від мобільного телефону, просвітили. Та й все, весь вам овоскоп. Так, зараз якось треба примостити телефон. До речі, вон там качка сидить, бачите? Під також просвічувала сьогодні під нею яйця. Є опліт. Все нормально. Так, давайте якось так примощу. О! Все, видно, моя рука, фонарик і яйця ось беремо і просвічуємо. Так, тільки тут я зараз вимкну спалах. О, так, світимо. Ось так, плотненько прижимаємо до яйця і прокручуємо яйця. Дивіться, ембріончик плаває, бачите, живенький. Ось отакий має бути ембріон, половину сроку курей. Неважливо, якої породи. Хоча бентамочки в мене вивелися навіть раніше, на 2 доби. Сиділа квочка на них не 21 день, а 19. Ну, там пару штук ще на 20 добу вивелося. Ось. Оплідне, живе. Так само тут, дивіться. Видно вам? Плаває також. Бачите, які виходять судинки. І там видно, що плаває курчатко. Так, тут також, дивіться. Живеньке, все добре. Побачимо, які виведуться курчатка. Від цих двох півників опліт гарний. Все нормально. Ну, тут також, дивіться, плаває. Курчатка виходить, що спочатку рибки, а потім сухопутні. Так, дивіться, яке, десь там воно вниз спустилося і там втекло від мене. Ось допоплило. Може, колись кури плавали за часів динозаврів. Так цікаво виводяться вони, бачите, спочатку... плавають. Хоча люди також спочатку плавають.
Всі спочатку плавають, а потім вже по землі ходять. Бачите, живеньке. Ну, буває таке, що може завмерти, тому краще просвітити і відбракувати зразу якогось завмершого ембріончика, якесь яйце завмерше, щоб курка зря не гріла. І чому це ще потрібно робити? Тому що, дивіться, бувтун – це яйце, яке могло завмерти на ранній стадії, так. Видно. І воно потім, вже коли вмирає, воно стає набагато холодніше, ніж інші яйця. І коли воно чи в інкубаторі, чи в гнізді під квочкою, дивіться, це, до речі, бачите, яке яйце в цяточку, там ембріончик розвивається. І воно охолоджує інші яйця. І може бути таке, що курчата будуть виводитися пізніше на добу. Може бути слабший вивод, гірший, особливо, якщо багато неоплоду. Є такі люди, до речі, у мене також і клієнти є, які або линуються, або я не знаю, чому не просвічують яйця. Це ж дуже легко. У кожного є мобільний телефон із фонариком. Прийшов отакого, притулив, все видно. Зразу видно, якщо яйце не оплідне, воно буде прозоре. Все. Тут багато розуму не треба. О, це здається мені. А ні, живе. Бачите, тут щось із повітряною камерою сталося, якась вона дуже велика, але яйце всередині живе. І все, відбракували пусті яйця на п'яту добу. О, дивіться. Оце завмерло. Отак виглядає яйце, якщо завмерло. Дивіться. Бачите, воно отаке прозоре, але є ось там кровоносна ось всередині судинка, яка був оплід, але по якійсь причині завмерло. Може, курка не догріла, може, яйце було трішки старіше. Бачите, ось його зразу забрати і все. І курці, по-перше, місце буде більше, щоб вивести інших курчаток. І ви собі будете спокійні, що не той, ну, як його... Бувтун, він не розірветься, вона його не роздушить, не заваняє інші яйця. Тому всім рекомендую обов'язково світити. Хоча б мінімум два рази світити. Перший раз провіряється на оплід, обов'язково потрібно провіряти. Ой, це завмерло, дивіться. Уже два, бачите? Також тут щось було, не знаю, не видно на камеру. Ну, не щось, а ембріончик був. І він чомусь завмер. Ну, воно не рухається, воно не живе. Вже два, вже мінус два, бачите? Так, тут живеньке. І рекомендую людям, які купують яйця десь, ну, якоїсь людини, яка займається, то потрібно зразу обговорювати, що ви просвічуєте на п'ятий день після початку інкубації, чи колись курочка насиджує, просвітили, віддзвонилися людині. І все. Ну, це теж, дивіться, також умерло. Дивіться, вже яке велике. Умерло, до речі, вчора, можливо. Можливо, через спеку таке ж також може бути. Дивіться, бачите? Не живе. Не плаває. О, тому потрібно такі яйця обов'язково просвічувати. Не такі, а взагалі. Це живеньке, він там плаває, дивіться. Бачите, рухається. Ось, і якщо... і це завмерло, бачите, якесь маленьке геть яйце. Отак виглядає завмерше яйце. Уже в половину срока. Ось, бачите, воно не живе, воно не рухається. Ось я перестала його рухати, і воно не рухається. Якщо отак його крутнути, воно отак і покрутиться. Бачите, вже мінус 4 яйця. І курці буде легше. І якщо людина вам продала яйця, якщо оплід ви провірили на 5-й день, і він нижчий, ніж 50%, то нормальний заводчик своєму клієнту має, я так вважаю, на 50% відправити знов яєць, ну, щоб людина не ображалася. Ось, якщо вище 50%, то тоді ніхто нікому нічого не повинен, тому що 50% це дуже гарно. Ну як, звісно, хотілося б краще, але буває, якщо транспорт там, може хто струсився, може хто перегрівся, але 50% має бути оплоду обов'язково. Все, дивіться. Ось, виходить, 30 яєць було, залишилося 26. Було по одному неоплоду із 17 плюс 17, це 34. Із них по одному неоплоду було, по одному вони роздушили, і 4 ось завмерло, 2 завмерло на ранній стадії, і 2 завмерло ось на середній стадії. Все, а оці дуже велика ймовірність, що всі виведуться. Тепер буде під кожною квочкою по... не по 14, вже по 13 яєць, і вивод буде дружним, ну, якщо все буде добре. І все має бути
Добренько. Так, давайте занесемо. Курочкам, курочки сьогодні у мене два рази бігають. Ця он до і назад сіла вже кохінхінка. Давайте кохінхінці покладемо. Привіт! Так, а ну. Спалах. Да, забрали в тебе трошки яєць. Ну, що ж ти зробиш? Бачиш, два чогось завмерло. У тебе і в тої два завмерло. Ну, буває таке, що ж ти зробиш. Кури ще не дуже очухалися, якщо чесно, від цієї окупації. Все-таки мене не було, не був такий належний догляд за ними. Стрес був, тому що гатило тут, гупало. Так, 10, має бути 13. Так, зараз. 3. Звичайно, що це також сказується на тваринці. Хоча оті перші яйця, які покривав півник кохінхін, там 70% було оплоду, тому що він був один тоді, я вже 10 разів про це казала. Ось. Але вивод був 100%. Тобто всі-всі-всі курчатка вивелися повністю всі, які були оплідні. Ні одного не було завмершого на ранній стадії. А тут, бачите, вже є 4 яйця із 30 завмерли. Пару на ранній стадії і пару на середній стадії, ну, інкубації. Так що отак. А чого я складаю, якщо має спочатку курка сісти? От я ще тормоз. Курка, йди сідай. Так, 6 і 7. Бачите, я вже заговорилася. І спочатку треба, хай краще сяде курка, бо вона така важковата, щоб вона не подушила. Іди сідай, іди, моя зайка. Іди, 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 сідай, а я тобі віддам яйця. Іди, давай. Іди, іди, сідай, іди. Давайте одне і сюди закинемо, щоб вона бачила. Іди. Іди, сідай. Ну, іди. Ну, попила трохи ще, покакала, може, давай. Іди. Пішла, дивіться, полізла. Оце. Ну, сідаєш? Розвертай свою корму. Отак. На, моя хороша. Горни, горни. Сьогодні ти два рази відпочила, да? Все, молодець. Все, просвітила, а тепер буду знати, що по 13. Під кожною. Ну, шкода, що роздушені, що пару штук все-таки роздушились. Ну, що ж я зроблю? Буває таке, що... І таке буває, як кажуть. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.